Микола Осаченко, президент Маріупольського телебачення. Пане Миколо, вітаю вас. Слава Україні! Пані Карина, доброго дня. Слава захисникам Маріуполя. 2 роки тому, у лютому-травні 2022 року, дуже активні бойові дії точилися і в Маріуполі, і на Азовсталі. На жаль, потім місто було окуповане, і от пройшло вже 2 роки. Як би ви зараз описали ту ситуацію і ті обставини, в яких змушені жити українці, які залишилися в окупації? Дивіться, так, дійсно, 86 днів тривала оборона нашого міста. За ці 86 днів оборонці зі складу гарнізону Маріуполь, вони дали можливість іншим містам підготуватися до цієї навали. І ви знаєте, ситуація, в якій опинилися мирні, там зараз вона може бути охарактеризована лише тим, що це наші люди, які знаходяться в заручниках у окупантів. Тому що навіть ті люди, які там зараз наразі щось розповідають, що тут дуже добре, спасібо Путіну та таке інше, ви розумієте, яка штука? Ці люди, вони отруєні російською пропагандою. Тобто їх звинувачувати тотально я б не став, тому що це дуже велика сила, російська пропаганда в умовах інформаційного вакууму. Це дуже потужна зброя, яку Росія використовує тільки так. І я вам скажу, що дуже важливо з нашими людьми там комунікувати. Комунікувати, тобто їм нагадувати, що ми на них чекаємо, щоб вони на нас чекали також, що ми це українці. Коли-неколи про це їм нагадують окупанти. Тому що скільки би російських паспортів вони там не видали, скільки би заохочувальних там гуманітарних наборів, там чогось ще, да? Але ж українці, які лишилися в окупації та живуть на окупованих територіях, для росіян ніколи не будуть браттями. Братами, да, тому що вони для них це, ну, скажімо так, латентні українці, яким росіяни не довіряють. І якщо ми вже згадали про Маріуполь, дивіться, яка штука. Ми ж з вами пам'ятаємо, що саме десь там 2 роки тому, ну, плюс декілька місяців, да, точніше мінус, лише для Маріуполя та Маріупольського району були запроваджені фільтраційні табори. Більш такого Росія не робила ніде. І це саме було тому, що для Росії було шоком, що як це так, а рускоязичний город почав оборонятися, рускоязичний город не здався їм. Тобто вони маріупольців, на жаль, а може й не на жаль, ненавидять. І це видно по тому, як вони до них відносяться. Це видно по тій навалі гастарбайтерів, яка заполонила місто. Тобто їх там тьма тьмуща. Я вам скажу, що нещодавно було свято Рамадан. Свято для мусульман кожного року в Маріуполі, звичайно ж, його вшановували, святкували, тому що Маріуполь – це багатонаціональне місто було, да? Але зараз те, що я навіть бачив в окупаційних пабліках, ну, десятки тисяч людей мусульманської віри, які не проживали у місті, а які приїхали туди ось саме зараз. Тобто вони там нові маріупольці такі собі. І я вам скажу, що для корінного населення там вже дуже мало місця, де жити. Для корінного населення там вже дуже мало прав. Тобто ті гастарбайтери, які в Росії відчували себе, на жаль, але це імперська політика Росії, гастарбайтери відчували себе в Росії людьми другого гатунку, другого сорту, да? І ось вони, приїхавши до Маріуполя, вони закривають свій гештальт багаторічний, і вони відносяться як до людей другого, третього гатунку чи сорту, саме до місцевих. І це видно, це видно. А який відсоток, якщо ми будемо говорити про відсоткове співвідношення, скільки зараз ось цих різних російських народностей приїхало до окупованого Маріуполя і взагалі до району? Тому що, ну, от в Тіктоці інколи так можна зустріти якісь такі відео, де дійсно по вулицях українського Маріуполя ходять, ну, багато людей, на перший погляд, тувинців, бурятів і якихось інших представників російських республік.
Ви знаєте, Каріна, дуже важко оперувати статистикою, тому що її там немає. Навіть окупанти, вони не дають чітких цифр. Ну, тобто їх немає, але ж ви згадали TikTok, да, я кожного тижня, щотижня, по п'ятницях проводжу великі ефіри саме в TikTok-і, саме з біженцями та з тими, хто проживає на окупованих територіях. І коли прориваються люди з окупованих територій, які розповідають правду про те, що там, слухайте, ну вони мені кажуть такі речі, що я порахував, що десь майже не 50% там приїжджих. Тому що саме з Маріуполя вони, окупанти, намагаються вимити місцеве населення, тому що їм воно там не потрібне. Тобто, ну, максимум це 50, може трохи менше. Але ж відсоток дуже високий, і ви розумієте, яка штука. Вони не те, що туди їдуть самі, а вони везуть туди своїх дружин, діточок, яких дуже часто багато, дідусів, бабусів, тобто вони туди їдуть цілими таборами отими, да, і вони там живуть. Вони там живуть, тому що вони мають заробітну платню, яка на порядок вища, саме на порядок вища, ніж у місцевих. Їм там роблять всі умови для того, щоб вони там осідали. Тобто це, я думаю, така собі політика Росії міграційна. Вони... З одного боку, вони випихують цих гастарбайтерів з Росії, з іншого боку, вони розмивають місцеве населення нашого міста. Дійсно, на жаль, цю практику Російська Федерація розмивання від місцевого населення вони використовують не тільки з 14-го року, а й взагалі ще з часів радянської окупації. Водночас вони намагаються там якось впроваджувати свою владу, господарювати на свій лад. І знаємо, що від мера радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, що в тимчасово окупованому Маріуполі саме окупаційна влада до кінця літа планує демонтувати ще 300 будинків. Водночас на пропагандистських картинках, відео і сюжетах ми бачимо там кілька районів, які вони постійно знімають, і новобудови, і розповідають, що туди заселяють місцеве населення. Так от, я хочу запитати, кого ж насправді заселяють у ці новобудови, і чи взагалі заселяють? Тому що, на перший погляд, вони так показують одну-дві квартири, а чи дійсно живуть там люди, ну, не дуже якось віриться в це. Ну, те, що бачу я вже за ці там 2 роки, да, вони почали показувати ці новобудови там наприкінці 22-го року, як вони їх будували якимись дивними темпами. Да. Що дивно, вже зараз ці новобудови не заселені на 100%. Причому я знаю точно, і я думаю, що жоден маріуполець навіть ти, який підтримує окупаційну владу, він не буде зі мною сперечатися, що дуже багато містян потребують якесь житло, да? Тому що ну, жити ніде. Люди живуть у родичів, у знайомих, є декілька десятків людей, які вже на третій рік повномасштабної війни в Маріуполі живуть по підвалах, тому що в них немає документів, ну, тобто все. І ви знаєте, оці новобудови, ну, по-перше, вони вже там почали розвалюватися потрохи деякі. Але ж те, що вони заселені місцевими, окей, але ж я бачу, хто це, да? Тобто це оці нові лідери суспільної думки, там такі собі нові блогери. Тобто кожна собака, да, яка там собі взяла до рук телефона, вона себе вважає блогером. І єдина їхня робота там – це лазити по місту, ось саме по декільком ділянкам міста, де більш-менш все відбудували. І ось вони там лазять, гляньте, як у нас класно. Але ж виїхати на лівий берег, виїхати навіть в центр міста та зайти за будиночок, там де просто пекло. Просто пекло, яке було 2 роки тому, таке ж саме воно там зараз. Пройтись по околицях міста, де досі на третій рік повномасштабної війни знаходять оці саморобні могилки, які ми робили, щоб собаки не розтаскували тіла та щоб собаки не звикали до смаку людського м'яса. Да? Тобто ми тоді були налякані тим, що дуже багато собак,
І якщо собака спробує людське м'ясо, то потім вона буде полювати на нас, тому що це інстинкти. Так ось такі могилки знаходять досі. І коли ми з вами говорили про статистику, саме головне, що мене не те, що лякає, мене це... Не знаю навіть, яке цензурне є таке слово, але ж росіяни на третій рік повномасштабної війни досі не опублікували цифри жертв, мирних жертв у Маріуполі за весну 22-го року. Тобто немає жодної цифри, а ми розуміємо, що цифра жахаюча. Але ж чим далі, тим менш в нас шансів довести це. Тому що ексгумація тіл... Для цього повинні бути тіла. А вони з тілами робили хто зна що, тому що з будівельним сміттям це все вивозилося на смітники, перероблювалося в асфальтну крошку. Ну, тобто ми не знайдемо вже десятки тисяч тіл. І це жахливо, тому що ось у мене є дуже багато знайомих, які досі не знають, що з їхніми близькими, сусідами, тому що їх немає. Їх немає, тіл немає, немає даних, немає нічого. Отаке. Дійсно, на жаль, росіяни перетворили Маріуполь просто у місто така привидів. Чимало людей назавжди залишаться під цими завалами, або так, як ви говорите, що змішані, на жаль, змішані із будівельним сміттям і всім іншим. Також ми пам'ятаємо, які величезні поля Росія виділяла, де вони проводили захоронення місцевого цивільного населення і військових, вочевидь, і своїх, і наших, і цивільного населення. Це дійсно катастрофічний злочин, і дуже хотілося, щоб Російська Федерація відповіла за кожне відібране життя. Про це важко говорити, але про це потрібно говорити, зокрема, говорити і про це на міжнародну аудиторію, щоб світ бачив обличчя росіян. І теж про місцеве населення хочу запитати. Ми більше так зараз концентрувалися на Маріуполі. Як живуть прифронтові села і ті містечка, які раніше до повномасштабного вторгнення жили з туризму? Тобто я говорю про море, про відпочинок. От раніше люди жили сезонами, вони заробляли кошти. Що там зараз з цими людьми і чи взагалі вони залишилися? Ну, якщо ми ведемо мову про курортні такі собі села, це Урзуф, Ялта, ось ті села. Дивлюсь, десь місяця 2-3 тому, я вже не пам'ятаю точно, окупаційна влада вивісила у себе там на телеграм-пабліках, на сайтах, де тільки можна було, перелік вулиць та перелік будинків саме у цих населених пунктах, які начебто вони вважають безхозними. Тобто вони не можуть знайти власників. Чому? Тому що більша частина людей звідти вони виїхали або за кордон, або на вільну територію нашої держави. Навіщо це зробили окупанти? Навіщо вони вивісили такі списки? Тому що у них є процедура. Тобто вони оголошують будинок чи квартиру безхозною, чекають там потім, мені здається, місяць чи щось таке, власник не з'являється і квартира чи будиночок націоналізується. Тобто все. Це вже їхнє. Те, що я бачу, деякі люди після того, як вони побачили в списках свої будинки, вони навіть намагалися потрапити на окуповану територію. Але ми розуміємо, що наразі єдине віконце, яке є, це через московський аеропорт можна потрапити туди. В цьому аеропорті розгорнуто фільтраційний табор, тобто фільтраційний пункт. Це вони взяли з досвіду Маріуполя. Якщо ти хочеш потрапити туди, ти прилітаєш до Москви, потрапляєш туди, потрапляєш на допит, потрапляєш на повне дослідження твого мобільного телефону. І якщо хтось думає, що він там щось видалить і все добре, ні. У них є
спеціальний софт, який дозволяє лізти дуже-дуже глибоко. Туди потім вони сканують всі твої соціальні мережі. Навіть якщо вони вже видалені, в них є можливість побачити всі твої лайки, коментарі, друзів, спілкування, ось все це. І коли оті працівники ФСБ, які з цим працюють, бачать хоч щось, що їх наштовхує на думку, що ти є українцем, який підтримує не Росію, тебе депортують. Тобто всі ті люди, які виїхали, ну, послухай, хтось там колись десь поставив лайк, хтось колись десь написав коментар, хто такий Путін. Да, я не буду цього у вас казати в ефірі. Всі і так прекрасно знають. І за цих обставин людей депортують. Причому те, що я бачив, що ті люди, які їхали ось саме з Ялти, з Орзуфа, навіть якщо вони були без соціальних мереж взагалі, навіть якщо вони не мали контактів ні з ким, хто може там, ну, кинути тінь, да? Їх все одно депортували без пояснення причин, а основна причина була саме в тому, що їхній будинок дуже до вподоби саме отим гастарбайтерам та представникам російських народів, які туди їдуть, тобто їм цей будиночок сподобався. Наскільки я знаю, Ялта, Гурзуф, ось все те, що знаходиться на узбережжі, воно чомусь дуже до вподоби людям з гір, тобто кадирівцям, там дагестанцям тощо, да, вони там дуже хочуть жити, і те, що я бачу, вони там наразі зараз і живуть. А ти почала своє питання з мешканців прифронтових сел. Mm-hmm. Я тобі скажу, якщо ми говоримо про нашу територію, да, ми ж теж повинні розуміти, що там дуже багато людей. Я весь минулий тиждень був на Донбасі, я туди їжджу, я тобі скажу, мені там навіть дихається легше, тому що там все настільки чесно. Там немає ані лицемірства, ані фальшу, нічого такого немає, тому що там пекло. А в пеклі в тебе немає часу, да, на всі ці штуки. І ось люди, які мешкають в прифронтових селах. Слухай, тисячі причин на те, щоб вони лишалися там, тисячі. В когось там бабуся, хтось не може, комусь нікуди їхати, хтось лякається великих міст, тому що він розуміє, що він себе не зможе там знайти. Але я тобі скажу, там десь два тижні тому я був у Нетайловому. Нетайлово – це біля Пісків, да? Тобто до Донецького аеропорту, до злітної смуги, там 11 кілометрів 800 метрів. Тобто це ось біля-біля. І там я спілкувався з декількома жіночками. Одна жіночка з дуже файною державною мовою, тому що вона переїхала туди зі Львова. Її чоловік навчався у Львові, він її звідти забрав, привіз до Нетайлового, ось вони там жили. Чоловік, на жаль, помер, вона його поховала на подвір'ї, тому що, ну, там більш ніде. Це мені дуже нагадало Маріуполь. Так ось я тобі скажу, що пару тижнів тому я спілкувався з тими всіми людьми, ми привезли їм гуманітарну допомогу, але ж ми завжди готові їх вивезти. Да? Тобто ми їздимо зі спецпідрозділом поліції Донецької області «Білий Янгол», і всі, хто хоче, всі можуть виїхати безкоштовно, само собою. І тоді вони нам казали, що послухайте, наша земля, ми нікуди не будемо йти, хоча вони на той момент вже там майже 2 роки жили по підвалах. Тобто це жах, але вони до цього звикли. І ось минулого тижня я з «Білими Янголами» їду на Авдіївський напрямок. Ми їдемо, спілкуємося, і вони мені кажуть, що там буквально 2 дні тому вони їздили до Нетайлого та цих жіночок вивезли, тому що вони попросили вивезти їх, тому що, ну, там вже все, тому що капами почали бити прямо по тих місцях, де скупчення людей. І окупантам, те, що я бачу, абсолютно поплювати, то військові, мирні. Для них важливо це освобождення, да? Тобто вони вижигають людей, це ж жахливо. Це я тобі скажу, ми ось минулого тижня на під'їзді до Очеретиного ми
побачили в полі КАП. Ні, ФАП. ФАП. То був ФАП 500. Я людина така дуже дивна, да? Тобто всі люди їдуть від таких місць якомога швидше. Я пішов з ним пофотографуватися на пам'ять. А потім за це вихватив вдома від дружини, само собою, да? А потім ще вихватив від пацанів військових та копів, тому що вони мені пояснили, що такий ФАП, якщо він лежить десь, він не здетонував, тому що він старий, тобто щось там з ним було не те, але він може здетонувати кожної секунди. Тобто там все настільки застаріле, да, що навіть якщо там десь на нього може прилетіти пташка, він може вибухнути. Але ж в мене тепер є таке фото. І люди, я тобі скажу, які живуть там, вони теж, для них дуже важливо те, що я казав про людей з окупованих територій, що дуже важливо з ними комунікувати. З тими людьми, які живуть на прифронтових, з ними потрібно комунікувати. Комунікувати, але не фотографуватися із вибухонебезпечними предметами. Постійно про це пояснюємо нашим громадянам і ДСНС, що це може коштувати дійсно життя. Абсолютно тому... вірно. Я саме задля того заакцентував, що я вихватив від моєї дружини, а кожний чоловік знає, що саме страшне, що може бути, це коли тебе сварить твоя дружина. То знаєш, як в анекдоті в цьому, да, якщо я втону, а дружина мене вб'є. Ось якось так воно. Тому ні, в жодному випадку не підходити, в жодному випадку не сходити з дороги, тому що дуже багато мін, дуже багато скидів боєприпасів. Там, там куди не ступни, там всюди видно війну. Так ось про місцевих, з ними потрібно комунікувати. Комунікувати, що ми на них чекаємо тут, тому що наразі місцеві, які живуть в прифронтових, не знаю, мені здається, що потрібно звідти виїхати, тому що то є бойові дії. Окупанти гатять куди тільки можна. Тому я думаю, що не варте там бути. І ще маємо 3 хвилини. Хочу таку цікаву тему зачепити. Національний спротив поділився такою інформацією. Говорять, що зараз величезна хвиля розповсюдження різноманітних наркотичних засобів. Вона просто захлеснула Донбас. І за даними саме українського підпілля, саме от на Донбасі, на Донеччині. Тобто навіть не на Луганщині, а на Донеччині. Це ще один метод так званого рекрутингу, до лав російської армії, чи спосіб підкори населення, чому вони це роблять? Слухай, це не те, щоб метод, не те, щоб тактика. Ні, це наслідок беззаконня, наслідок того, що туди їдуть кримінальні елементи, для яких це така собі Мексика. Да? Тобто там немає закону. Я тобі скажу, що ось я минулої п'ятниці був на випуску курсантів Донецького державного університету внутрішніх справ. В Кропивницькому це був дуже такий момент, тому що там були здебільшого дітки, вже не дітки, да? Але ж це колишні дітки з Донецьку, Маріуполя, Луганську, ось звідти. Да? Я їм вручав дипломи, я їм вручав погони. І ти знаєш, я знаю, що, по-перше, це був найбільший випуск за 63 роки, да, існування цього вишу. Для мене це був дуже такий момент для моєї душі, тому що 26 років тому я працював в Донецькому тоді ще інституті внутрішніх справ. Це було моє перше офіційне місце роботи. Для мене було дуже розчуливо це. Так ось 95 з цих офіцерів та офіцерочок поїдуть саме на Донбас. І ти знаєш, це така школа життя, що ой-ой-ой, але я сказав їм дві речі, які, на мій погляд, дуже важливі. Перша річ – це те, що я буду гордий за те, що саме за цими людьми
Ось за цими людьми будуть складати враження про Донеччину, Луганщину, тобто саме за їхніми вчинками. А по-друге, я їм сказав, і це теж дуже важлива штука, що в них дуже багато роботи буде зараз на Донбасі. Але після деокупації міст роботи буде набагато більше, тому що ну нам потрібно буде чистити, да, скажімо, зерна ад плевел, чи як там воно. Тобто дуже багато роботи, але це дуже важлива робота, і я бачив їхні очі, я бачив в очах честь, я бачив в очах чесність, і я не бачив в очах ані страху, ані сумніву. Тобто ці вчорашні дітки, вони готові допомагати захищати нашу батьківщину на Донбасі, тому що повір мені, там дуже багато роботи для копів, дуже-дуже. Вони саме борються з наркотиками, борються з незаконним обігом зброї, там з ДРГшниками, з ким тільки вони там не борються. А окупанти, ти знаєш, вони почали полювання і на копів також. Тобто вони стріляють ракетами FPV-шками по їхнім тачках, там по чомусь ще, але ж це честь. Я тобі скажу, я був дуже гордий жати їм руки. Я був дуже і це не може, це не може не тішити. Дійсно, що в нас є таке покоління юних патріотичних українців.